Ей, обговори за мгусь, і сьогодні я буду грати тільки з дерев'яним мечом. Це буде важко, но я попитаюсь. Зроб. Так, перша катка і... Ну, кажеться, типа, ізі грати дерев'яним мечом. З ним всі грають просто. Но, ні, ніфіга. Як попадеться якийсь зачарений жилець або алмаз, ти фіг його слєш цим дерев'яним мечом. Ну, якщо... Ну, кстати, пофіг на того сіру, йду я на білу. Опа, от я і вже білого на базі. Білий, здорово. Якийсь професіоналка. Nice. Верх настроїся, бо... Nice. Чо? Ні! Блін! На мене жовтий зараз піде. Червоний вже летить. Да ти чо? Так, ладно, я его скину. То есть это примитивные ужасы, когда там тихо, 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 и вдруг там выпрыгнул из-за стенки все, там от телевизора отпрыгнули. Иди отсюда. Да жовтый, установись. Беги туда, тебе туда не надо. Фак. Не, ну тут только валить надо, я не знаю. Ну все, пора мстить. Не-не-не, не дам я тебе в алмазку золотать, ты шо? Ох, повезло, повезло. Маршрут перестроен. Утекай, Сабир! Блин. Да ну нафиг. Окей, погнали. Ой, блин, забыл. Здорово. Да где ты, цен? Ой. Шо по АИМ у мене? Я в шоке. О, ніфіга, у мене ФПС на цій карті, клас. Чого? Серйозно, він перся через всю карту, щоб мене там зламати? Все, давай, пока, червоний. О, чого? Які блоки поставив? Yellow. Йому ще пофіг на мене? Я б офігав, якби я бити його не зміг. О, тут чіти? Читок? Читер? А не, мене ще завжди. А, ладно, це було ізі. Ну, погнали. Коротше, то третя катка, і я попався з лазіменом, я в шокі. Так, надіюсь, лазімен не буде йти на мене. Брат, що це таке? О, чого? Поможи. Лазімен, спаси мене. Коротше, лазімен мене не спас, я здох. Все, слідуюча катка. Блін, хтось розову взяв, все, беру білу і вбивати. Да, я сказав, я і зараз подушу, ну це буде легендарно. Бля, муха, йо-маю! Ой, він тут стояв, ждав мене. Оцик, ти шо? Геть циган. Зараз буде легендарний файт. О! Він там жовто фіач. Ой, ну я його вбив. І зламаю ліж. Щоб жизнь малину не казала. Щенячий патруль, бля! Ну долбоящер! А где? Блін! Брат, от туди! Ти що, бешеный? Жовтий йде! Ладно, йду. Пощажу то лизі мене. Ладно. Була не була. Легенда, він, конечно, жорстко. Блін! А, ще ліжку зламав! Я засейвся! Я чуть не впав. Я чуть не впав, це було б тупо, блін. Щитами. Іди сюди. Він там блоки кидає. Все, давай, пока. Все, ну нафиг. Професіонал. Ой-ой-ой. Ти шо? Ти шо? Ти шо? Чего ты так стреляешь?
What the fuck? Так, самое главное, мне ещё не пас... Сердце чуть не стало. Ой. Легенда. Ha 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 ha!